Так виглядатиме мурал на стіні будинку на вулиці Кирпоноса, 31. Це буде частина продовження, візуальне продовження вулиці, яка спускається і начебто так нагадує спуск до моря. А це будинок поруч на проспекті Перемоги, 81. Тут до Дня міста також намалюють мурал. Виглядатиме він ось так. На іншій стіні будинку трьохповерхового, там також зверху буде нанесено мурал з квітами. І там також була задумка продовження певної вулиці там з інших будівель. Зрадились і з міським головою, колективно з головним архітектором, і обрали такі от, ну, гарні, чудові малюнки. Скільки коштуватиме нанесення двох муралів, поки невідомо, каже Роман Старіков. Відомо, що розмальовувати стіни буде чернівський художник. Його імені Роман Старіков не назвав. Готуємося в кінці тижня приступити. Нанесення одного мурала буде десь два тижні. Показуємо чернігівцям ескізи майбутніх муралів. Гарний. Великолепно. Надо всегда інновації, надо, щоб щось міняти в нашому мірі, в сознанні. Тому що якщо все воно старе, ми так на цьому рівні залишаємося. Без того, без сучасних підходів, без молодежі нічого не буде робитися. Якщо чесно буде, по-моєму, непогано. Я думаю, що буде добре. Будинок старий, і щось треба там зробити, щоб було краще. Ми за. Дуже добре, дуже красиво, ми згодні. Мені здається, нормально. Хай буде. Ось. От там є далі мурал, обличчя таке неприємне, воно якось, може, і хто старався, але вигляд такий відштовхує. Ну, неплохо, в принципі. Ну, картиночка, як картиночка. Типа італійський дворик, да, що таке, да? Ну, що, підійде, нормально буде смотреться. Буде в одному, один ансамбль буде. В одному, як би, цвіті і так далі. Отлично буде просто. Пускай рисують. Обидва мурали планують завершити до Дня міста 21 вересня. Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини на Суспільному.